Всім привіт, я Стася Ровінська, мені 28 років. Я дуже люблю фразу «роби, що повинен, і хай буде, що буде». Тому що я думаю, що це дуже класно показує саме моє життя, що не треба чогось очікувати, тому що інколи ти не знаєш, що для тебе краще. Коли я була маленькою, то я часто ставала людиною, над якою могли пожартувати. По-перше, ім'я Стася. Ну, якесь таке собі. Стася Стасон, Стас, не дівчаче, не гарне, хлопці жартували наді мною. Я соромилася свого ім'я. Моє повне ім'я Анастасія, однак усі близькі, батьки, всі називали мене Стася. Був якийсь певний проміжок в житті, коли в нових компаніях я почала представлятися Настя. І навіть пам'ятаю, я поїхала до табору, до дитячого, і так само там сказала, що привіт, мене звати Настя. І там ми всі зі мною так спілкувалися, як з Настею. І потім до мене приїхав тато, і там щось почув, що там Настя, Настя, іди сюди. Він такий, а чого Настя? Я кажу, ну це ж моє ім'я, я ж Настя, я ж Анастасія. Він каже, ти Стася, ну з самого дитинства тебе мене так називали, Настя тебе ніхто не називав. Я кажу, ну я так хочу, хочу бути Настею. Я пішла до школи дуже рано, 5 років, і десь за 7 днів мені виповнилося 6. Я була дуже низенька, маленька. І пам'ятаю, що мої однокласники наді мною так сильно глузували і називали мене Карлочкою. І їм здавалося це кумедним, знущатися. Це не те, що один раз було, а це було постійно. Там фізкультура, всі знають, виставляють усіх за зростом. І у нас така різниця була. Оп, десь тут була я. Справа в тому, що моїм однокласникам на той момент вже було 7, або ж деяким навіть 8 років. А мені лише 5 і виповнилося 6. Я була на 2 роки менша за багатьох. Це дійсно було так дуже болюче, тому що тоді я не розуміла, що я молодша, і це нормально бути нижчою. Я приходила додому, плакала і казала мамі, ну чого я така маленька, може мені треба якось, я не знаю, щось там лікуватися, щоб вирости. У мене розвився в той час комплекс, мені хотілося стати такою непомітною, щоб на мене не звертало уваги. Не знаю, я боялася сказати щось, підняти руку, навіть якщо я знала, я там сиділа тихенько, бо треба було ж встати і сказати голосно, щоб тебе всі почули. Це дуже так, зважаючи на те, чим зараз я займаюся, але я не хотіла, щоб мене бачили. Це був такий постійний стан, який не давав мені розкритися. Всі ці дитячі знущання тривали десь роки 3-4, це початкова школа. Але потім якось сталася така зміна і в мені, трансформація. Я поїхала до дитячого табору на літо. І якось саме в таборі я в компанії зовсім незнайомих для мене людей. Я повністю змінилася. Я почала брати участь у всіх масових заходах. Я почала танцювати, співати, у сценках грати. І тоді я зрозуміла, що мені це дуже сильно подобається. Я хочу навпаки показувати себе. Я хочу бути на сцені. Мені подобається увага. Ще, напевно, великий відбиток накладало те, що я донька відомих батьків. Можливо, деякі люди думають, що це в плюс, і що всі повинні, напевно, з тобою там спілкуватися і хотіти. Це було завжди для мене мінусом, коли я вступала, наприклад, в театральний університет. Була кумедна ситуація в мене. Ми сиділи усі, чекали, коли нас покличуть на іспит, і дівчата кажуть, ви знаєте, вступає донька цієї там. Ви знаєте ж так, ну зрозуміло, що її візьмуть, тут же все там вже домовлено, а хтось з нас, ну з нас, я там сиджу так само, з нас талановитих хтось не вступить, там це вона місце займе там. І всі такі, так, так. І це було як в фільмах, заходить хлопець, і він кличе, Стася, давай там, ти наступна, йди. І вони всі такі, ой, це ти, пробач, ми ж не знали, що це ти.
перші два курси в університеті були для мене складними такими, тому що стикалася із викладачами, які казали: «Навіщо ти сюди пішла? В тебе немає таланту». Страшно було виходити на сцену навіть на учбову. Доводила своєю роботою, своїми ролями, що можу. Мені, як будь-якій дитині, хотілося, аби мене в таких ситуаціях підтримували батьки. Проте мої батьки, вони, напевно, такі найсильніші мої критики. Їм хотілося, щоб я була або найкращою, або взагалі цим не займалася. І я пам'ятаю, була ситуація, коли я грала головну роль в виставі «Аліса в Україні див», Алісу. Запросила батьків, я була впевнена у цій виставі, вона була дуже класна. У мене був монолог, коли я дивилася глядацький зал і розповідала це глядачам. Я побачила в якийсь момент обличчя моєї мами, і воно було просто жахливим. Мені захотілося просто провалитися під цю сцену. Виставу дограла вже в таких ось якихось дивних емоціях. І коли вона закінчилася, я вийшла, батьки просто зустріли мене за сценою і сказали: «Да, ти була найгірша». Було багато моментів, коли настільки все складалося якось не так, як мені б хотілося, і батьки казали, що я найгірша, і в мене таланту немає. І якось і не брали мене нікуди зніматися. І якось так все складалося, що я думала, може, і дійсно це не моє, може, в мене немає таланту, може, треба зайнятися чимось іншим. Але ж я це люблю. Я ж не просто так тут, не просто мене так сюди взяли, не просто так мені дали цю роль. Є люди, які в мене вірять. Я сама для себе одного разу вирішила, що не буде такого моменту, коли я всім буду подобатися. Це дуже суб'єктивно. І треба займатися тим, що ти любиш, і треба йти далі. Я просто вирішила, що я буду це робити. І роблю. Коли я вийшла заміж, мені був тоді 21 рік, я одразу завагітніла, одразу народила свого сина першого, старшого. І тоді всі казали: це, звісно, класна родина, але ти ж розумієш, що ти більше не будеш займатися. Ти випала із кар'єри, випала з процесу, і ти вже не повернешся. Але тепер я навіть з третьою дитиною розумію, що немає нічого неможливого, і завжди можна займатися і роботою, і дітьми. Коли мої діти кажуть: там, матуся, мамочка моя, я готова на все, і, напевно, немає нічого неможливого, тому що я взагалі думаю, що мами – супергерої. Якби я слухала усіх, хто мені б казав, що там все, кар'єра, на ній хрест, хто б мені казав, що там ти не талановита, в тебе нічого не вийде, тебе ніде показувати не буде. Якби навіть я зараз читала коментарі, коли пишуть, що: «Боже, та хто ж її на телебачення взагалі взяв? Вона ж така страшна, є дівчата гарніші». Так само можна було б тоді закритися вдома, сидіти і не показуватися. Все. Для мене красива людина — це точно не про зовнішність. Для мене краса в людині – це її серце, це її думки і те, що вона робить, і те, що вона транслює світу. Головне, щоб людина була красивою серцем, тому що лише наше серце, воно показує, хто ми є насправді. Головне – залишатися завжди собою, робити те, що подобається, і не намагатися стати для когось кращим, і бути кращим лише для себе. І, незважаючи ні на що, саме мені дістався найпопулярніший і найгарніший хлопець у школі. Зараз це мій чоловік, він побачив мою внутрішню красу.